Закарпаття ніколи не було сепаратистським і ніколи не було в ньому закликів до сепаратизму. Це зараз сьогодні лунають у Львові заклики до від'єднання Галичини, але чомусь правоохоронні органи тим закликам високих посадових осіб і там керівників політичної партії оцінку не дають і не реагують. На Закарпаттям стверджувати, що тут може бути сепаратизм, це є безглуздя. Безглуздя, по-перше, пояснюється тим, що майже 40% закарпатців постійно виїжджають за кордон. Вони працюють, це 300-400 тисяч населення на сьогоднішній день, це дуже багато. І тому ці люди фактично інтегрувалися в Європі. Вони в Європі, я знаю русинів, українців, росіян, які тут проживають, угорців, які мають по 2-3 громадянства європейських країн. 5 років попрацював в Італії, 5 років в Португалії, 5 років у Франції, мають 3 громадянства. Тобто вони вже відчувають себе громадянами Євросоюзу. Куди їм що виступати? Що вони мають пенсію європейську, вже заробили собі. Тобто русини на сьогоднішній день мають всі привілегії і немає їм потреби ніколи інтегруватися. Вони в центрі Європи. Навпаки, зароблені гроші несуть додому і страшні тарифи платять. Я тут з вами не погоджуюся. Кажіть, То, що остання інформація надходить, вона дуже є поганою і невтішною. Поганою вона полягає в тому, що якщо раніше закарпатці їхали на заробітки за кордон і привозили гроші в Україну, то на сьогоднішній день вони їдуть, а потім забирають сім'ю, дітей і повертатися сюди не хочуть. Тому що немає рівня життя, немає освіти, немає медицини. Вони бачать європейський рівень життя, бачать, яка медична страховка, що вони з цього мають. А тут звернися до доктора, добре, що хоч до старого, що той ще розуміється. Бо сучасний просто заріже і дивиться на тебе через гаманець. І тому ми втрачаємо населення, втрачаємо різне населення. Села пустіють. Оце є трагедія, тому що люди не хочуть обробляти землю. Я пам'ятаю випадки, коли в селах дралися за межу, і навіть я був свідком. А зараз ці люди, які дралися за межу, вже не садять ні картоплю роками, нічого не садять, ні кендерицю, навіть не тримають сход. Якщо в Невицькому в 90-му році було 206 корів, то на сьогоднішній день в мене остання статистика була всього 6 лишилося. Тобто це є трагедія. Що ми вживаємо? Коров в Україні нема, а молока повно. Та яке китайське молоко, пальмове масло п'є, онкологія, все це інше. Тобто це є трагедія.